Deutsche Welle – німецька хвиля. Це надпотужний міжнародний мовник, що давно вже довів свою спроможність серед лідерів теле- та радіосвіту. І нам почесно бути партнером такого консорціуму. Телеканал «Центральний» адаптує для українського медіапростору три проєкти Deutsche Welle. А саме завтра-сьогодні «Євромакс» та «У гарній формі». Ці програми виходять не тільки на нашому телеканалі, а й в ефірах усіх регіональних телекомпаній. Спостерігаючи на екрані за щоденним життям європейців, їх стандартами, прагненнями, цінностями, ми краще розуміємо, що ж насправді може дати нам Євросоюз. Це справжнє щоденне просвітництво, яке є дуже важливим для нас. А виправдовуючи довіру такого партнера, як Deutsche Welle, ми доводимо не тільки свою спроможність на ринку телекомунікацій, а й сприяємо створенню позитивного враження про всю нашу державу. Наші колеги з Deutsche Welle приєднуються до святкового ефіру. Дорогі глядачі «Центрального», полтавці і полтавки, ми, тобто Deutsche Welle, працюємо для вас у Боні, аби ви могли у себе вдома дізнаватись більше про життя у Європі, про життя у Німеччині. Цей рік нагадав нам, що здоров'я і родина – це насправді найважливіше. Тепер замість стандартного «щасти» на прощання у Німеччині кажуть «bleiben Sie gesund», що означає «залишайтесь здоровими». Здоров'я і щастя вам у новому році. І до зустрічей! Нехай Європа буде у вашому серці і у вашому фокусі. З Новим роком!